за галстук, скажи, тебе или от меня? Харки вам не хайнер, ви приперлись, що тепер? А хоча це не питання, є тепер у нас завдання. Перебити окупантів, тут тепер без варіантів, ми пакуємо. Русский мир в топку, світ не для твоїх ідей. Ти кнопка, вибери своїх людей. Русский мир в топку, світ не для твоїх ідей. Ти кнопка, вибери своїх людей. Харків вам не хайнер, раз, два, три і ти помер. Так, тепер ви під прицілом, страшно, ви ж цього хотіли. Вас розвалять і забудуть тих, хто вирішив.